Цю п'ятиповерхівку по вулиці Сортувальній звели у 86-му році як відомче житло для працівників залізниці. Будівля не передбачає ні технічного поверху, ні навіть балконів. В нашому будинку вже 31 рік. Строївся цей будинок як малосімейне общежиття. Так що це фактично не жилий дом. Але відтоді мешканці будинку жодного разу не бачили капітального ремонту. Декілька років тому почалася передача цього та ще 8 сусідніх будинків по вулиці Сортувальній на баланс міської ради. Залізниця повністю, вона і от домов, і от железнодорожну больницю ж передали в третю. Так що повністю, абсолютно, ми вже, так сказати, до міської ради відносимося. І тому почали непосередньо вже до міської ради звертатися, щоб нам зробили ремонт. Найплачевніша ситуація за три десятиліття склалася у підвалах, адже там розміщуються всі головні комунікації будинку. Вони практично наскрізь прогнили, тож людям буквально доводиться боротися за свої права. Підтримати їх взялися депутати команди Андрія Матковського. Наразі поміняні труби, отоплення, каналізація, використовувався чешський пластик. Тобто, як підрядник нам гарантує, що найближчі 20-30 років туди навіть заглядувати не будемо. Зараз тут замінюють труби для подачі води. Це тільки перший крок до комплексного ремонту житлового фонду міста Полтави. Ми бачимо, що зробити треба набагато більше. В планах міської ради депутати виділили більше 12 мільйонів на саме трубопроводи ремонт. Це більше 40 будинків, але треба і будинки поруч ще ремонтувати, і наступним кроком треба ремонтувати і дахи, треба ремонтувати і під'їзди, тому що тут умови, ну, чесно скажу, набагато гірші, ніж в інших районах нашого міста. Цей мікрорайон, запевняє Андрій Матковський, візьмуть під свою опіку та зроблять пріоритетним, аби навести лад. Адже проблем у тутешніх мешканців надзвичайно багато. Сьогодні громадський транспорт, таксі відмовляється їздити, тому що дуже погані дороги, і ми з вами сюди їхали, теж це бачили. І вже можу сказати, що в липні почнуться, і за літа буде зроблена вулиця Сортувальна, буде зроблена вулиця Деповська, Ползунова, Харківська і інші вулиці, які примикають до цього району. Таким чином, сподіваються депутати команди Андрія Матковського, вдасться покращити умови життя для цих полтавців, і вони не будуть почувати себе жителями околиці.